біля озера, хотілося показати карту, на якій ви можете побачити, що тут Позняки. По-перше, вони пишуться через літеру «Д», а по-друге, вони всі залиті водою. Зареєструємо всіх і починаємо. Старт буде. Окей? Все, ви відвоювали своє.
називається «Мапа спільного». Ми посмотримо маленьку презентацію о Позняках, о том, что это за район, сколько тут всего интересного и об объектах, которые наполняют этот район. А потом эти объекты мы будем делать из самых разных художественных техник, которые вот как раз тут вы можете уже наблюдать подготовку. Так что предлагаю всем, наверное, маленьким и большим. Невелика лекція називається «Голівудська структура сценарію. Вивчити і забути». Thank you.
повний сюжет. І так кожного дня, як сьогодні ми натягали палітру, а як вчора. Вот он теперь, вот он. Ой-ой-ой.